Будували молочну сімейну ферму близько року. Для утримання дійного стада, а це 12 корів, створили всі умови. Закупили сучасне лабораторне обладнання для підвищення якості молока, танки-охолоджувачі, побудували родильний зал. Встановили систему освітлення з автоматизованим регулятором та вентиляції. Щоб отримати більший прибуток, треба самому більше працювати. Якщо всі корми заготовляти самому, то прибуток збільшиться. Якщо ж це купляти, то йдемо до якості, йдемо до ціни, йдемо до об'єму. Кілька років тому на Полтавщині за рахунок коштів Міжнародного благодійного фонду «Добробут громад» створили 5 молочних кооперативів. Сучасне обладнання придбали за 300 тисяч гривень. Створення таких обслуговуючих кооперативів по збору молока, вони підвищують якість продукції, тому що вони дають можливість своєчасно її прийняти і охолодити. І крім цього, ще і обов'язково перевірити на якість. Сімейну ферму побудували і в Денисівці Ожицького району. Подібного зразка господарства будуть показовими для фермерів, які в подальшому зможуть перейняти досвід і створити власну. Ця ферма буде зразковою, виставочною, як може представник малого і середнього аграрного бізнесу все ж таки реалізовувати молоко по більш прийнятній ціні, тому що це молоко буде належної якості. Наступного року на Полтавщині планують створити ще 7 молочних ферм. За словами Сергія Фролова, з обласного бюджету хочуть виділити кошти на сучасне обладнання, ветеринарне обслуговування корів. Але і місцеві громади повинні бути зацікавлені в цьому та долучитися до розвитку малого бізнесу, підкреслив він. Лідія Риченко, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.